Вітаю в ефірі «Тема дня». Я Тетяна Мілякіна. І традиційно під час карантину розпочинаємо наші програми, наші ефіри з ситуації щодо коронавірусу, захворюваності на коронавірус у Миколаївській області. За інформацією Миколаївського обласного штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, станом на 10 годину 4 травня в Миколаївській області зафіксовано 163 підтверджені випадки захворювання на коронавірус. За добу виявлено 2 нових інфікованих. Одна людина померла. Одужали за добу 4 людини. За даними керівників закладів охорони здоров'я, в області наразі на стаціонарному лікуванні знаходиться 26 осіб. Які заходи з протидії коронавірусу здійснюються на Миколаївщині та наскільки вони ефективні? Будемо сьогодні говорити в нашому ефірі «Теми дня». Гість студії – Олександр Ігнатенков, начальник обласного штабу з ліквідації наслідків медико-біологічної надзвичайної ситуації природнього характеру, пов'язаної із поширенням коронавірусної хвороби COVID-19. Вітаю вас, пане Олександре. Доброго дня. Отже, продовжуючи тему статистики, в яких районах сьогодні Миколаївщини відбувається, так би мовити, найбільший приріст інфікованих і чому? Така тенденція. На сьогоднішній день у нас задіяно фактично пів області. Якщо це цікаво, це місто Миколаїв, місто Южноукраїнськ та місто Первомайськ. Також Арбузинський район, Вознесенський район з містом Вознесенськ, Доманівський район, Новоодеський, Миколаївський, до речі, щойно підключився, Казанківський, Врадіївський та Снігурівський. На сьогоднішній день лідером у нас лишається Доманівський район. Хоча ми сподівалися, що першим у нас буде Вознесенськ, там, де були вперше зареєстровані, да, і там були, скажімо так, передумови для більш широкого поширення даного збудника. Але наші не справдилися наші сподівання. Тут гілку первенства все-таки перехопила Доманівський район. А чому Доманівський район? Тут важко казати, тому що це, скажімо так, інфекція, яка передається повітряно-крапельним шляхом, більше крапельним, і тут все пов'язано з тіснотою контактів. У нас по Доманівському району був, скажімо так, перший із, скажімо так, нонсенсів, коли дуже багато медичних працівників були виявлені як вражені ковідом. Ну, скажімо так, ну, ми всі колись пережили холеру, яка була в Миколаєві. Після того у нас таких надзвичайних подій ніяких не траплялося. І медичні працівники дещо втратили пильність. Тому, коли попали до них перші хворі, вони були не з ознаками, до речі, ковіда, а з пневмонії, яка потім вже розібралася, що це таки ковід. Вони встигли там добре наслідити, скажімо так. Але ж тільки з перших випадків, яких тільки там трапилося, туди виїхали фахівці, було все добре опрацьовано. І це не то, що там захворіло стільки. Це, до речі, показник проведених епідеміологічних розслідувань. Це було максимально охоплено круг контактних, колоконтактних і виявлено стільки вражених. Доманівський потім який? Доманівський 53 особи, Вознесенський район і місто Вознесенськ 41 особа. Це наші лідери. Щодо роботи штабу, скажіть, будь ласка, які функції наразі виконує штаб, з якими органами, з якими структурами взаємодіє і координує свою роботу? На випадок таких надзвичайних подій взагалі в державі кодексом про цивільний захист населення передбачено створення, призначення, по-перше, керівника робіт, і потім в його підпорядкуванні створюється штаб. Цей штаб створюється для організації і координації робіт з рятувально-аварійних цих робіт. До штабу входять всі керівники структурних підрозділів адміністрацій, центральних органів виконавчої влади. Якщо не перераховувати, то скажу так, що всі ті керівники, від яких залежить оперативне прийняття апаратних рішень. Тобто, щоб рішення було прийнято як можна коротший термін і ефективно виконано.
Тобто я так розуміла, що штаб був створений не сьогодні, ну не, не тільки під коронавірус, а з якого року? Штаб був створений відразу, і він почав свою діяльність, як ви пам'ятаєте, у нас не відразу появилися хворі, ми останні в Україні, які виявили хворих, які виявили навіть не хворих, а, якщо можна так сказати, виявили людей інфікованих ковідом, це буде правильніше. І штаб спочатку працював в режимі очікування, готовності. Після виявлення перших двох хворих з Вознесенського району, село Воронівка, от штаб почав вже працювати в режимі надзвичайної ситуації. Тобто все, і вся оперативна інформація, власне, так, у вас зосереджується? Вся оперативна інформація сходиться до штабу. До штабу сходять, до штабу поступають всі оперативні документи з державного рівня. Штаб їх опрацьовує в залежності від того, кого це стосується. Всі ми люди, тому всі ми можемо хворіти. Навіть той же штаб, прийнято було таке рішення, увесь штаб загалом не збирати, бо це близько 50 чоловік. Значить, на сьогоднішній день штаб розбитий на групи по вирішенню тактичних завдань. І в залежності від того, яке завдання треба опрацьовувати, ну, більш часто то медичні завдання, от туди входить от, по медичному напрямку у нас головний державний санітарний лікар Кличко Володимир Іванович, начальник управління Георгій Павло Васильович, обов'язково присутній керівник робіт Трайт Олександр Олександрович, заступник голови облдержадміністрації. Я, і там в залежності від того, які будуть завдання прийматися, також залучаються, наприклад, управління інфраструктури, фінансове управління, освіти та науки. Тобто ми не збираємося постійно, ми не сидимо в залі, щоб, не дай Боже, не покласти і все. І дистанційно також можете працювати, так? Онлайн, так, онлайн, скажімо. Чи координує роботу обласний штаб, районні штаби? Так, районні штаби підпорядковуються обласному штабу. Фактично вони не дублюють роботу обласного. Вони працюють у відповідності до ситуації, яка складається на місцях, на території. Також їхню діяльність не то, що координує, а дещо направляє в протиепідемічному плані. Це головний державний санітарний лікар області. Стабільна ситуація із захворюваності дозволяє з 11 травня розпочати зняття перших обмежень і перейти до концепції адаптивного карантину. Про це заявив сьогодні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні Кабінету міністрів. Пане Олександре, чи розробляв обласний штаб певний план дій виходу, переходу до такого адаптивного карантину? І яких галузей економіки, підприємств, в першу чергу, це торкнеться? Розробляли. Не розробили, але розробляли, тому що заяви нашого прем'єр-міністра дещо випереджають події. Да, наші бажання. Ну, по-перше, крім того, що я є керівником штабу, я ще є епідеміологом. Я давно дуже працюю епідеміологом і, на мою особисту думку, такі різкі виходи з такої ситуації не зовсім доречні. То, що на сьогоднішній день вводиться, дозволили працювати ринкам і дозволять, чи вже дозволили працювати об'єктам громадського харчування, які проводять обслуговування на відкритому повітрі, це нормально. Але є багато зауважень, скажімо так, навіть до тих об'єктів, які на сьогоднішній день вже почали працювати. Ну, про ринки у нас далі буде відеосюжет. Ми, власне, 1 травня побували на центральному ринку і далі подивимося цей відеосюжет. Ну, а 30 квітня відбулася сесія Миколаївської обласної ради, на якій ви також звітували, побували як начальник, керівник штабу. Я пропоную зараз нашим глядачам послухати таку добірку депутатських запитань, які були вам адресовані, а потім продовжимо далі нашу розмову. Прошу. В Доманівському районі там спалах коронавіруса і поставили пости, закрили практично район. Ну, ви знаєте, що дорога Т-15-06 – це не дорога, а одне направлення –
по ній практично ніхто не їздить. Я там попитав, кажу, скільки ж машин проїхало за сутки? За сутки проїхало десь порядка до 10 машин, і то вони, значить, були це в основному зерновози, які не можуть об'їхати польовими дорогами. Всі остальні їздять польовими дорогами. Так в мене питання, для чого ті пости там стоять, для чого ми мучаємо там тих людей, які там знаходяться, якщо практично вони нікого там не можуть виявити? Це ви спитайте, будь ласка, у керівника і начальника штабу Доманівського району. Це вони встановлюють пости, а не обласний штаб. Скажіть, будь ласка, яку роботу ви робите в цьому напрямку, щоб аграрії Миколаївщини, які сьогодні вирощують овочі, могли свої овочі надати в магазині, були дешеві для наших жителів, ринки не працюють. Друге, на сьогоднішній день село Ковалівка, де насосна станція, не працює, не качається вода. Буде депутатський запрос Садрідінова. Сьогодні Держводгосп не вводить людей, коронавірус нема чим привезти. Скажіть, штаб, ви повинні сьогодні керуватись не тільки ставити блок пости, а займатися всею ситуацією, яка проходиться в області. Я не можу впливати на цінову політику, яку виставляють супермаркети, тому що вони навіть не є власниками на території Миколаєва. Скільки виявлено порушників? І як вони покарані? Це перше. Від себе хочу додати. Проїдьте по селах, от два населені пункти, далеко від'їжджати не треба. Вони пусті. Люди на 85-90% всі підтримують, ну як, додержуються. Минулу п'ятницю я проїжджаю по Кірова, спускаюся в місто по Кірова. Там церковка, я не знаю, якого вона приходу, чоловік 150, зібралося на них 10 масок. Це в місті. І проїжджають, як ви кажете, люди, яких ви координуєте. На мою думку, штаб працює, певну роботу виконує, але нижче своїх можливостей. Чому? Нема рішительних мір, так як до складу групи. Я не знаю, чи входить голова обласної державної адміністрації, повинна входити голова обласної ради, повинен входити лікар-інфекціоніст, головний лікар, силові структури, начальник управління поліції. Ці всі силові структури повинні входити і приймати рішення, і давати своє розпорядження по напрямках. Я направила вам свій лист, де поставила свій підпис про те, щоб мене включили в штаб як голову обласної ради. Плюс Кармишкін і Федорова. Я хочу означити, наші сусіди Одеса, Херсон, в штабі є голова обласної ради, в штабі є депутатський корпус представлений, тому що ми, як мінімум, власники тих закладів, де розміщуються захворювання на COVID-19. Пане Олександре, ви вже встигли розглянути нові заяви, якщо вони надійшли на членство у штабі? Ну, на сьогоднішній день надійшла тільки лише одна заява від пані Вікторії, яка бажає також працювати в штабі. Це, мабуть, було доречне зауваження, що у нас ніхто не ввійшов з органів місцевого самоврядування до нашого, до обласного штабу. От, але заява буде розглянута позитивно, заперечень немає. От пані щодо Москаленка увійде. Щодо інших питань, які пролунали? Щодо інших питань. Ну, по блокпостам. Значить, на сьогоднішній день у нас в області розгорнуто 10 блокпостів. Це 3 Южноукраїнськ, 3 Доманівка, 2 Арбузинка, 1 Воронівка. Значить, один якийсь ще загубив. Але вже. Ці пости розгортають штаби місцеві в залежності від ситуації за поданням головного державного лікаря області в разі погіршення і під ситуації така, що виходить за межі. Сьогодні надійшло ще одне клопотання про розгляд можливості розгортання КПП. Це по Миколаївському району. От, але результати розгляду я ще не знаю, Володимир Іванович ще не вирішив, не сказав. Дякую. Якщо можна, продовжу. Угу. Було про заходи, які проводяться, про адміністративні. От, на сьогоднішній день складено 80 адміністративних протоколів. От 77 з них вже передані до суду. По 10 прийнято рішення, 2 з них накладені штрафи на загальну суму понад 51 тисяча.
От один відхилено, як такі, що незначні, як суд вирішив, що це незначні були зауваження, правопорушення. От сім знаходиться зараз у роботі. Це порушники карантинних обмежень? Це взагалі до адміністративних і фізичних осіб, 55 – це до адміністративних, до юридичних осіб, і це в основному по ним були прийняті судові рішення. Тому що ще у нас Національна поліція задіяна на заходах щодо виявлення порушників, які не дотримуються умов самоізоляції. Таких було у нас рейдів, ну, за весь час здійснено понад 300 перевірок. В трьох випадках виявлено такі, що не дотримувалися. З ними проведено спочатку бесіди, далі, якщо будуть подальші порушення, то тоді вже будуть застосовуватися засоби адміністративного впливу. Дякую. Ну, на травневі свята в курортних районах встановили блокпости, закрили проїзд до прибережної території Чорного моря. І наші кореспонденти зі служби новин Ніна Булах та Євген Сержук побачили, як працюють блокпости. Василь Черняк – власник бази відпочинку «Асоль» в Коблево. У чоловіка поліцейський перевіряє наявність документів. Після – пропускає. Напевно, правильно. Краще трошки потерпіти, бо це сезон, а так можуть закрити. Хотіли відпочити біля моря компанія молодих людей, але поліцейські не пропустили. Ну, у нас закритий час карантин, то якщо ви тут не проживаєте, то потім сьогодні закритий карантин. Тільки робочі і хто тут проживають, то якщо так, не можна. Так що, пожалуйста, розворачуйтесь, ну, до свидання. Далі спускаємось до берега, аби подивитись, чи є відпочиваючі. Людей немає. На камеру робітник, який працює на будівництві, розповідає, спочатку карантину люди на пляж не приходять. Працює тільки охорона та прибиральники. За такою ж схемою працює блокпост в Рибаківці. Тут також порожній пляж. Олег Диноєвський, заступник начальника Березанського відділу поліції, говорить, є відповідний документ, який передбачає обмеження пересування, в тому числі автомобільним транспортом, в зонах відпочинку і прибережних зонах на території Коблівської сільської ради Березанського району Миколаївської області. Крім службової необхідності, в період вихідних та святкових днів з 30 квітня по 3 травня і з 8 травня по 10 травня. Ми заздалегідь з головою ОТГ це питання проговорювали та було складено список людей, власників баз, які будуть їхати за місцем роботи та людей, які працюють, це охорона, там, прибиральники та інші, яким було видано перепуски, згідно яких ми їх пропускаємо. Іншим громадянам ми рекомендуємо не в'їжджати на територію, щоб не було розповсюдження вірусу. Були люди, ми їм рекомендували не в'їжджати на територію, вони погодились та розвернули свої транспортні засоби та поїхали за місце мешкання. Конфліктів немає, люди з розумінням ставляться до нашої роботи. Крім Коблева та Рибаківки, такі блокпости встановлено у Луговому та Морському. Пане Олександре, говоримо про ефективність ось таких заходів встановлення блокпостів. Наскільки вони ефективні? Адже бачимо, є блокпости і водночас бачимо наповнені скверами, сквери людьми, парки, майданчики. Давайте поговоримо про ефективність. Блокпости мають два, скажімо так, основні завдання. Це недопущення скупчення, як пробували в сюжеті показали, виїзд на берег людей. І ще один це коли перевіряються документи, потім люди звіряються, працівник поліції звіряє персональні дані по базам, чи не знаходиться ця людина на самоізоляції, наприклад. Бо це досить таки немала кількість людей у нас в області, таких, що вернулися з-за кордону і мали бути знаходитися на самоізоляції, майже 4 тисячі. Вони підписали угоду? Вони підписали угоду, да, дали добровільну згоду на самоізоляцію. До речі, на сьогоднішній день з них лишилося тільки 650, всі інші вже 14 своїх днів вичерпали термін і вже мають вільне пересування.
Тому це те, що стосується блокпостів. Що стосується перебування людей в парках і в скверах, да, як тільки стало потеплішало, сам помітив, що люди у нас, мабуть, втомилися вже від карантину, від самоізоляції, від сидіти вдома. Тому останніх декілька днів було таке масовий вихід на природу людей. Це зарано робити? Моя думка, що зарано це ще робити. Ми ще не досягли того піку, особливо по області, де може бути. Справа в тому, що у нас всі заходи, які проводяться на сьогоднішній день в державі, один з основних месенджів цього – це не спалити медичну мережу. Тобто, щоб одночасно не було великої кількості поступлення до лікарів. А щоб не вийшло так, як вийшло в Італії, коли на один ШВЛ було 5 претендентів. І люди просто не могли надати належну медичну допомогу. На сьогоднішній день ми такого не маємо. Але як тільки зростає скупченість людей, у нас відразу починається збільшення рівня захворюваності. Ми це фактично бачили по пасхальним праздникам, у нас через пару днів пішов підйом. Потім ми бачили, так само після поминальних днів, у нас починається підйом захворюваності. Невеликий, але починається. З 29 квітня працюють вже продовольчі ринки, дозволив Кабінет міністрів працювати. Що ви можете сказати з цього приводу? Сьогодні 4 травня, чи була кількість зафіксованих порушень, як взагалі динаміка спостерігається? Динаміка дуже позитивна. З першого дня, як тільки почали працювати ринки, Держпродспоживслужба спільно з поліцією, Національною поліцією охопила всі ринки своїми перевірками. Найбільша кількість порушень це було у нас 2 числа. Коли на 4 ринках були вкладені приписи, 4 ринки закрились після перевірки, вони зрозуміли, що роблять дещо не так. Не виконують, вони, так, да, вони самі закрилися. 2 ринки доволі хутко усунули ті зауваження і почали роботу. Це Миколаїв чи райони? Це взагалі по області. У нас по області 22 оператора, які отримали дозвіл на роботу з харчовими продуктами. Ринків у нас всього 53. Більше всього порушень було виявлено, так що по кількості, це само собі Миколаїв, бо у нас більше всього ринків. Також були порушення в місті Южноукраїнську, але вони вже усунуті. На сьогоднішній день, по оперативним даним Держпродспоживслужби, порушень, сьогодні вже перевірки закінчилися, на сьогоднішній день порушень не виявлено. Скажіть, будь ласка, якщо ситуація торкатися тестів, чи кожна сьогодні людина може, будь-яка людина може зробити тест, або для цього потрібні лише показання медиків? Давайте так розділимо тести і дослідження ПЛР. Швидкісний тест, тобто цитотест, це на визначення імуноглобулінів, цим займається лікувальна мережа. Лабораторний центр займається проведенням ПЛР досліджень, це полімеразна ланцюгова реакція, це саме виявлення збудника. Значить, на сьогоднішній день тест-систем для дослідження в тому обсязі, який на сьогоднішній день є, достатньо. Але у нас на сьогодні не кожна людина може самостійно звернутися і провести ці дослідження. Щодо необхідності проведення досліджень вирішує лікувальна мережа. Тобто ця людина має бути або з ознаками гострої респіраторної вірусної інфекції з важким перебігом, або пневмонія, або ж мала бути в контакті з людиною, у якої вже підтверджено ковід. Тобто це коло досить таки обмежено. Угу. На сьогоднішній день в лабораторному центрі, незалежно від того, що там дві ПЛР-установки, сертифікований вірусолог лише один. Підтягнули ще дві групи, дві бригади створили. Вони працюють, але всі сумнівні і важкі, скажімо так, дослідження має перевіряти все ж таки сертифікований фахівець, яка перевіряє. Да, вони за ці дні, які були у нас, справді був вал цих досліджень в лабораторному центрі. Фактично люди працювали по 16-18 годин. Наприклад, вчора ми вже лабораторний центр чекав, поки довезуть зразки
навіть не могли поставити відразу дослідження, тому що не вистачало зразків. Ну, не ставити дві проби, коли їх має бути близько 46, хоча б на одну постановку. На другу зміну навіть не виходили, тому що відпрацювали в першу зміну все. Дякую. І скажіть, будь ласка, ще питання, наскільки ефективною є дезінфекція транспортних засобів, зупинок, під'їздів, будинків? Ми чуємо дуже часто і в соцмережах, і думка миколаївців з приводу того, що це не дуже ефективно, і розчинами цими не потрібно, вони не, ніяк не впливають на те, щоб знешкодити вірус. Дезінфекція справді дуже необхідна. Це, як, скажімо так, майже заключний етап щодо боротьби з будь-яким захворюванням. Як на мою думку, епідеміолога не досить є доречним проведення дезінфекції на вулицях, зупинки, на дорогах, так? Але на зупинках, наприклад, ті ж поручні, ті ж лавочки, в під'їздах, в будь-якому закритому приміщенні, це не то, що доречно, це необхідно робити. А чи може це продовжитися в подальшому? Да, ну, на сьогоднішній день це воно ведеться. Ну, я вам можу, наприклад, статистику навести, що на сьогоднішній день, відповідно до даних облдержадміністрації, у нас постійно оброблено 7105 під'їздів багатоповерхових домів. В ліфтах постійно проводиться дезінфекція, 2464 ліфта. От 550 зупинок оброблено. Виробничих будівель 252, тобто ця робота ведеться постійно. Вона ведеться, як правило, силами самих, наприклад, якщо це під'їзди, то це або ОСББ, або ЖЕКи, які управляючі компанії. Да. На малих об'єктах, то силами самих власників. То, що це необхідно, це сам, справді так воно і є. Дякую. Сьогодні ми говорили про протидії коронавірусу, що здійснюється на Миколаївщині, та наскільки ефективні такі заходи. Я вам дякую за участь у нашій програмі. У нас сьогодні в студії був Олександр Ігнатенков, начальник обласного штабу з ліквідації наслідків медико-біологічної надзвичайної ситуації природнього характеру, пов'язаної з поширенням коронавірусної хвороби COVID-19. Дякую вам за увагу, бувайте здорові!